Земельна ділянка на вокзальній 7 у Хмельницькому на перехресті вулиць. З однієї сторони – суцільний бетонний блок, з іншої – цегляний паркан. 10 жовтня виконком Хмельницької міської ради ухвалив рішення про демонтаж огорожі. Сьогодні ми зносимо паркан, який був незаконно побудований. Ми маємо протягом дня знести його, весь мусор вивезти, убрати територію. 2,5 метра висота і 8 цексик. Наразі майже 60 метрів цегляного паркану розібрали. Хмельниченка Олена розповідає, люди змушені йти просто вздовж траси, бо більше пройти ніде. У мене троє дітей, двоє з яких один дошкільня, один школь. І я йду з ними на зупинку, і другий раз у мене буває, що дитина ходить сама, і мені, ну як мамі, переживаю. А другий раз сама йду, і навіть за поворотом не видно, їде машина, не видно. Тому і тут дуже багато аварій, тому що я вважаю, що це дуже правильне рішення. Нема куди йти, підеш і думаєш, чи тебе ззаді хтось торкне, чи не торкне якась машина. Тут опасно ходити, особливо з коляскою, з дітьми, тут тільки треба туди переходити, там зробити. Там, воно і там не було, зробили вони давно. А так правильно робити. На 2 метрах узбіччя дороги люди пропонують зробити тротуар. Із такою ініціативою звернулися в управління житлово-комунального господарства. Ми провели зйомку кадастру, встановили, що є самозахват земельної ділянки. Тобто територія міської ради, яка власність користування не передавалася, є загороджена парканом. На власника в свій час було складено адміністративний протокол. Відповідно, він знав про те, що в нього стоїть паркан за межами земельної ділянки. Він знав про те, що його треба демонтувати, але, на жаль, до цього часу ніякі заходи не вжив. Цього року такий випадок у Хмельницькому перший. Однак із самовільним та незаконним захопленням землі у місті боротимуться і надалі. Щоб не створювати в подальшому таких прецедентів, яких ми маємо сьогодні на вокзальній 7, тому що це створює проблеми і перешкоди і для обслуговування вулично-дорожньої мережі, для будівництва нових об'єктів, для безпеки як і руху автомобілів, так і руху пішоходів. І закликаємо всіх мешканців бути відповідальними і відповідно встановлювати свої паркани в межах своїх земельних ділянок згідно чинного законодавства. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.